з настанням весни у Виноградово приходить турнір з міні-футболу на першість міста. Дозвольте мені від міської ради щиро привітати учасників змагань, побажати всім хороших спортивних результатів, успіхів, побажати хорошої гри, гри без травм, гри в межах правил, коректної. Я хотів би побажати суддям принципового і правильного суддівства. Всіх вас святом міні-футболу, який сьогодні на Виноградові, успіхів. Мати суперника в футболі! Давайте заборони нашу! Yeah.